рішенням наших зборів про вшанування пам'яті цієї людини. Що це за людина, яку, на жаль, наскільки ми зрозуміли, ви бачили, мабуть, дописи і в інтернеті, що навіть на могилі надписи і там помилилися. Не кажучи вже про те, що казали люди, які ходили до того храму, що коли приїздило їхнє начальство, то коли перше освятили ту могилу, так більше ніхто там і панахіди не відбув. Я підняла інформацію, яку сама змогла дістати. Дуже велика вдячність нашим музейним працівникам, велика подяка бібліотекарям нашим, які знайшли виписки зі згадками цього унікального чоловіка, тому що, народившись 1929 року в Гадячі, в 26 років він в сім'ї, в родині він священника, до речі, народився, в 26 років він потрапляє на Луганщину. Це був 1955 рік. Якраз хрущовська відлига, якраз до церкви ще якось після війни одразу до неї були повернуті обличчя. Але хрущовська відлига дуже швидко закінчилася, почались гоніння. І оцю Теркуну, який пробув в Лофиці 4 роки, поставили ультиматум. Або ти вибираєшся взагалі звідси геть, або шукай собі місце, але щоб ми не бачили, як ти служив. Ну, не мені ж вам розповідати, як служив Іван Теркун. Іван Максимович Теркун, протоїрей і дуже шанована людина. Всі до нього йшли, нікому він не відмовив. Це був порадник, це був розрадник. Це була та людина, яка, по суті, 43 роки віддала Лохвичині. І в 90-х роках, коли можна було відбудувати храм, саме ця людина взяла на себе, вже не молода, цей вантаж і достойно його, власне, зробила. Тому мені здається, що не вулиці Пушкіна, не Пушкін тут нам багато чого зробив, чи не Зоя Космодем'янська, а саме Іван Теркун, Іван Максимович Теркун, протоїрей, священнослужитель, я б сказала, першосвятитель за часів незалежності відновленої, саме його ім'я має бути. Але знаєте ще, що саме дивне? Я стала невільним свідком розмови, як один із депутатів, чинний навіть начальничок такий наш, не буду ображати, людина обрана людьми, я не маю права, заявив, що ви собі вигадуєте, ви що це людей колотите, для чого ви будете вшановувати ім'я цієї людини, щоб через 3 роки перейменовувати? Чесно, я це почувши, це невільним я стала свідком цієї розмови, мені стало просто моторошно. Хто наша влада? І що вона собі дозволяє. Якщо ви чекаєте, що через 3 роки тут з'явиться Росія і знову будуть гоніння на наших священників, то чекайте і далі. Але вас у владі тій не буде більше. І я особисто зроблю все, щоб вас там не було. Тому, шановна громада, я прошу нашими зборами звернутися до міської ради і наполягти на своєму рішенні про перейменування однієї з вулиць, але не десь отам на задворках, а однієї з вулиць, і я особисто буду теж присутньою на сесії, де буде прийматися це рішення, і запрошую вас, хто зможе прийти на цю сесію, бо у нас депутати, ви самі бачили, які. Щоб ми відстояли своє бажання громади увічнити ім'я цієї людини. Визначайтесь, чи підтримуєте, не підтримуєте. Можливо, депутат, я не знаю, присутній, він не присутній, хоче висказатися, чого саме так він говорив. Будь ласка. Я бачу, тут і влади, по-моєму, цього разу нас повністю проігнорували, так? Ну, окрім депутатів, які завжди були свободівці, одні свободівці з нами, так? А всі решта? Чекають тих, хто буде знов забороняти. По цьому питанню ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Я просто хочу своїми словами до вас донести про важливість недільної школи. Так як ми, коли отець Всеволод приїхав до нас в Лохвицю, ми почали ходити в ту церкву. Я побачила вперше, коли діти допомагали священнику.
І ці діти приходили, ці хлопці, вони ще були зовсім такими маленькими, вони нічого не могли там, ну, в принципі, допомогти, але вони з таким захопленням йшли, дивилися такими очима, вони цікавилися цим поняттям, що таке Бог, що таке церква, їм подобається це служіння. Спостерігаючи навіть зараз, коли ми перейшли вже в Благовіщенську церкву, коли заходять батьки з дітьми, навіть батьки не наскільки зацікавлені в цьому, вони, знаєте, ну, зайшли, свічку поставили і вже виходять. А от зайшла жінка з дитинкою, дівчинка років, може, 7-8, але читати вона вже вміє. У нас, хто заходив в церкву, бачили, зараз вже є молитви. То ця дитина просто стала і читає молитву. Вона підійшла, от той святий, який на неї просто, можна сказати, поглянув, вона до нього підійшла, її це зацікавило, вона читала ту молитву. Вона прочитала її від початку до кінця. А ця мама просто загубила свою дитину. Бо мама вже пішла до дверей, а ця дитина ще залишилася в храмі. І ця дівчинка потім вже ж побачила, що мама пішла до виходу і пішла за нею. То, ви знаєте, дуже важливим є це для дітей. Бо більшість дітей цим дійсно цікавляться. Але, знаєте, був такий час, коли дійсно забороняли ходити в церкву, або зараз більш старше покоління говорить, що нас так вчили. А я хочу донести до вас, що те, що зараз ми закладемо в цих моїх дітях, ваших внуках, правнуках, в кого вже є, то це наше майбутнє. Бо саме вони будуть далі жити. Вони будуть творити цю державу. Вони зараз, можна сказати, розплачуються за ті помилки. І більшість навіть дорослих людей не знають і кажуть, я хочу піти в церкву, але я не знаю, як там себе вести. От щоб не було таких ситуацій, ми можемо почати з найменших. Зараз буде створюватися недільна школа, на яку отець Всеволод отримав вже благословення. Владика благословив. І ми будемо дивитися за досвідом інших релігійних громад, яких вже є, функціонує повністю недільна школа. Ми залучаємо зараз спеціалістів, які є в галузі освіти, які знають, чим зацікавити дітей, щоб це не було так, що зараз воно спалахнуло, а потім все це затихло. Ні, ми будемо вчитися і вчитися йти до кінця. Саме в тому питанні, що зараз є час таких технологій, і нам треба конкурувати з цими соціальними мережами, з цими гаджетами, якими зараз користуються діти. Тому ми на даний момент, я думаю, що вигадали таку цікаву програму для дітей. І я прошу всіх присутніх, у кого є діти, внуки, правнуки, залучати їх до недільної школи. Це буде хвилин 20, щоб діткам воно не набридало сидіти на одному місці. Будемо розповідати про Бога, про створення світу, те, що дійсно важливо. Я вас прошу, залучайте своїх дітей, внуків, правнуків. Це дуже важливо, і саме те, що зараз ми закладемо їм, це те буде наше майбутнє. Хто проти? Хто утримався? Мені хлопці підказали, наші парафіяни, що Львович, поставте окремим питанням, на всякий випадок, питання повернення ікон на голосування. Що збори загальні доручають парафіяльній раді, нашому керівництву, здійснити всі необхідні міри для повернення ікон в Благовіщенський храм. Давайте поставимо на голосування, щоб це було не моє рішення, не рішення отче, а наше колективне рішення, а ми юридичну форму для цього знайдемо. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Давайте тоді зараз спільною молитвою помолимося за наших воїнів, які зараз на лінії фронту і які до нас закликали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.